300 новорічних кульок власними руками. Жительки села Водники Дуповецької громади вишили прикраси для ялинок, які встановлені у місцевому храмі. Поспілкувалася з вишивальницями наша Тетяна Куліковська. Над святковим декором працювали 18 жінок. Ідея вишити новорічні кульки виникла ще під час великодніх свят. Ми разом з дітьми робили такі писанки своїми руками. Це була ручна робота, і таке писанкове дерево було встановлено біля нашого храму. І вже у середині місяця листопада ми закупили усі матеріали, нитки, бісер і приступали до вишивання. Ну, сказати, щоб робота тривала дуже довго, це ні. Максимум місяць, і наші іришки вже ось готові. На прикрасах в основному біблійні сюжети Різдва Христового та святкові мотиви. Вишивала я переважно вечорами, у вільний від роботи час, і десь приблизно тиждень часу я вишила 18 іграшок. Кожну іграшку ми старалися підібрати до кольору, щоб вишивка співпадала з задньою частиною, щоб була гармонія. Загалом жінки зробили 180 великих та 120 маленьких кульок. Ця ідея так нас захопила, що воно дуже швидко, середина десь листопада ми почали це вишивати. Буквально вже на другий-третій день дівчата в групі почали скидати свої перші роботи. Там ми кругували кольори, підбирали нитки. Жінки вишивали візерунки нитками та бісером, а потім вечорами збиралися всі разом, колядували та оздоблювали іграшки декором. Спочатку ми дивилися в Ютубі, як їх оздоблювати, тому що ми це перший раз робимо, і ми так собі думали, щоб і в нас таке гарне вийшло. І тоді так подивилися, закупили цю тасьму, і ми так собі це приклеїли. Наші кульки оздоблювали на пінопласт такі заготовки. Ми їх спочатку розрізали, тоді цю тканину атласну заправляли, і тоді зверху вже оцю нашу вишивку. І коли вже ми це все зробили, ми тоді на гарячий клей ставили оці тасьмі. І ми так кожна робила свою роботу. Настоятель храму Вознесіння Христового Віталій Валіхновський розповідає, парафіянки і раніше оздоблювали церкву, вишивали ікони та образи за мотивами хресної дороги. Та священик зізнається, святкові кульки для ялинок стали приємним сюрпризом. Храм – це є обличчя громади. І якщо воно гарно виглядає, споглядаєш на ці всі прикраси, то тішиться серце, тішиться душа і відчуття свята, воно більш накопичується. І тому вони, прийшовши на Різдвяні свята, будуть своїми дітьми, старші будуть з онуками, і кожна з них буде потім згадувати, що цю вишила іграшку ця людина вирішила цю, і ці мотиви біблійні, вони співпадають з цими Різдвяними святами. На Різдвяні свята сіся радість.